Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі, долучайтеся до нашої компанії. Долучатись можна, звісно, до телеканалу Суспільне Запоріжжя, до хвиль Українського радіо Запоріжжя або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Також не забуваємо і про ютуб-канал Суспільне Запоріжжя. 22 серпня о 18 годині завершився прийом електронних заяв вступників на бакалавра та магістра медичного, фармацевтичного, ветеринарного спрямування на базі 11 класів. 27 серпня вступники дізнаються, чи отримали рекомендацію на навчання на місця державного або регіонального замовлення. Навпроти тієї заяви, за якою буде рекомендація на бюджет, статус зміниться на рекомендовано до зарахування. Йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України. Чи спостерігається нестача першокурсників у Запоріжжі та який ринок праці буде через 5 років, дізнаємося сьогодні. З нами в студії завідувач кафедри будівельного виробництва та управління проєктами Національного університету Запорізька політехніка, доктор технічних наук, професор Василь Доненко. Вітаємо вас. Дякую. І також з нами сьогодні Олег Іванілов, заступник директора обласного центру зайнятості. Наші вітання і вам. Добрий день. Перш ніж перейдемо до нашої розмови, почнемо програму з коментаря головного спеціаліста відділу позашкільної вищої освіти та інтернатних закладів Запорізької обласної державної адміністрації Галини Волкової про особливості вступної кампанії 2020. Хотілося б зазначити, під час складання ЗНО всі центри зовнішнього незалежного оцінювання були повністю підготовлені до прийому дітей. Прийому дітей не просто, а відповідно до вимог чинного законодавства, які пов'язані з санітарними умовами. Це і перше температурний скринінг, це і перчатки, це і засоби індивідуального захисту. Тобто це і соціальна відстань, яка повинна бути між дітьми під час складання ЗНО. Я хочу сказати, що Запорізька область виконала всі свої зобов'язання перед дітьми на 100%. І тепер дійсно перший раз за всю історію вступної кампанії реально вона була перенесена на місяць. З 27 по 31 серпня буде подача документів. І 5 вересня наші діти будуть зараховані на бюджет. Що стосується контракту, то ці терміни будуть продовжуватися. Ми слухали коментар головного спеціаліста відділу позашкільної вищої освіти та інтернатних закладів Запорізької обласної державної адміністрації Галини Волкової про особливості вступної кампанії цього року. Ну і перше запитання, мабуть, до вас, пане Василю. Чи карантин якось вплинув на заявки вступників? Ну, я думаю, що саме карантин міг вплинути лише тим чином, що не всі випускники школи вирішили, наприклад, поїхати за кордон навчатися, да, тобто їх кількість змінилася на даний час. Але це змінилося не лише з цього приводу, але й з приводу того, що змінилась кількість заяв, які вступники можуть робити на бюджетну форму навчання. То раніше це було 7 заявок, в цьому році це 5 заявок. Тому, звісно, загальна кількість заявок, які є від вступників, вона змінюється. Тобто саме зараз спостерігається нестача першокурсників? Нестача першокурсників, на мою особисту думку, може спостерігатися за рахунок демографічного спаду населення на території України. Тому це не лише там вплив коронавірусу чи якихось зовнішніх факторів. Це в першу чергу зумовлено демографією. На вашу думку, Запорізька політехніка зможе ось державне замовлення виконати на держмістя? Дивіться, повинно розділити поняття виконати державне замовлення, оскільки це поняття більш використовувалося раніше. Державне замовлення у Запорізької політехніки та у інших університетів є на молодших спеціалістів, які закінчили навчання, наприклад, коледжі, там будівельний коледж, електротехнічний коледж та інші коледжі. Там є фіксоване державне замовлення, а замовлення, яке для школярів, які завершили навчання школи, там є максимальна та мінімальна кількість бюджетних місць. Тому чи виконають максимальні можливі
величини, то я думаю, звісно, що ні. Жоден з навчальних закладів максимальний набір не виконує, тому що зараз позиція міністерства, що гроші йдуть за вступником, тобто від пріоритетності заяви вступника, і буде визначатися його місце не від навчального закладу, а саме від заявки, і яким чином якісно чи неякісно він здав ЗНО в цьому році, ну або в минулому році, якщо він використовує ЗНО минулих років. Про вступну кампанію ВИШ ми також маємо коментар Миколи Фролова, ректора Запорізького національного університету, доктора історичних наук, професора. Вступна кампанія цього року незвична. Незвична за терміном початку, незвична за скороченими термінами проведення. Якщо говорити про бакалаврат, тобто про вступників після школи, то на сьогодні у нас більше 10 тисяч заяв. 1500 студентів відзначили наш університет в документах як перший пріоритет, ще 1000 як другий пріоритет, а це саме ті абітурієнти, які зорієнтовані тільки на наш університет. Це формує сподівання про те, що ми будемо мати на перший курс бакалаврату в цьому році студентів не менше, ніж минулого року, а можливо і більше. Я думаю, що зміниться структура студентів, які нас будуть навчатись на магістратурі, тобто ми теж будемо мати не менше студентів на магістратурі, для навчання на магістратурі, ніж минулого року, але зменшиться кількість студентів, які будуть навчатися на денній формі навчання, і більше буде студентів, які обирають навчання на магістратурі за заочною формою. Це пояснюється в першу чергу тим, що багато молодих людей після того, як отримують бакалаврат, з матеріальних причин йти працювати, обирають вже роботу за фахом або не за фахом. Тобто на випускників університету тисне соціум, тиснуть соціально-економічні умови. Тобто ми відзначаємо, скажімо, зменшення кількості тих, хто буде на магістратурі навчатись на денної форми, відповідно, побільше буде тих, хто буде навчатись заочною формою навчання. Це був коментар Миколи Фролова, ректора Запорізького національного університету, доктора історичних наук, професора, коментар про вступну кампанію у виші. Пане Олеже, ось пан Микола Фролов зазначав, що більшість студентів після четвертого курсу, після диплому бакалавра, починають шукати роботу. Чи до вас звертаються ось такі студенти після четвертого курсу, чи можуть вони знайти свою роботу? Так, да, дійсно, такі люди у нас є на обліку, вони становляться майже дійсно після четвертого курсу. Вони мають право і можливість отримати будь-яку спеціальність. Ну, загалом вони потребують тих спеціальностей, на які вони навчаються. Тому пошук роботи здійснюється саме за їх освітою, начальною освітою. А потім, якщо таких спеціальностей немає, чи таких вакансій немає, чи їх дуже небагато, і, як ви знаєте, роботодавець просить, щоб йому надавали таких людей, які мають вже досвід роботи певний, а це люди недосвідчені, які прийшли к нам з вишів, то пошук роботи здійснюється за іншими бажаннями. Тобто підходяща робота, яку пропонують йому наші фахівці, що можна пройти перенавчання, і багато людей погоджуються на таке. Які зараз актуальні професії? От зараз актуальні якраз робітничі професії – це токарі, слюсарі, наладники обладнання, трактористи, комбайнери. Ну, все-таки є попит і на кваліфікований труд – це фахівці, економісти, бухгалтера, інженери. Оце основні вакансії, які потребують сьогодні великий попит на них. Пане Василю, до вас з якими професіями приходять навчатися студенти? Ваша особлива кафедра? Наша кафедра готує фахівців з будівельного напрямку, інженерів-будівельників, технік-будівельник, якщо це бакалаврат. Тому більшість випускників, звісно, працюють за спеціальністю, в тому числі і в різних країнах за кордоном. Да? Ну, це дуже популярний напрямок зараз і Польща, і інші страни, на жаль. Ми
втрачаємо молодих людей, які їдуть заробляти кошти. Ну, хоча вони працюють за спеціальністю, тобто їм допомагають ті знання, які готує наш навчальний заклад, і вони вступають до вищих навчальних закладів і інших країн, ну і працюють в Запоріжжі в тому числі. Чи була у вас статистика, чи збільшуються студенти ось на технічні професії? Ну, якщо дивитись статистику цього року, то, на мій погляд, на деяких спеціальностях спостерігається збільшення кількості заяв. Ну, наприклад, це і будівництво, цивільна інженерія та енергетика. Тобто там кількість заяв дійсно збільшилась. І, як, наприклад, там колега зазначав Микола Фролов, збільшується кількість пріоритетних заяв з першим та там другим. Пріоритетом, ну, в нашому навчальному закладі. Тобто це підтверджує, ну, і попит на ці спеціальності, і бажання студентів отримати саме інженера, да, а не, наприклад, там, економіста чи правоведа. Тому що, як за статистикою Міністерства освіти і науки, ну, можна подивитися і на вступ ЄДЕБ, і на офіційному сайті Міністерства освіти і науки, більшість спеціальностей – це все ж таки соціально-гуманітарного напрямку. Тобто перші 10 спеціальностей в Україні – це соціально-гуманітарні та IT-спеціальності. Пане Олеже, ось до вас тепер питання щодо ринку праці. За там 10 років він змінився, чи він і так і залишається актуальними, власне, робітничні професії? Ну, трохи змінився. Це останні 5 років йде ухил в робітничі професії. До цього, якщо ви пам'ятаєте, всі хотіли стати психологами, юристами там, і тому подібне. Зараз всі розуміють, що цей ринок вже насичений. В нашій державі вже люди шукають такі роботи за кордоном. А попит на робітничі професії, він зберігається і збільшується. Тому що у нас, ну, мало-помало, але економіка трохи-трохи зростає. Зараз там, в зв'язку з цим карантином, коронавірусом, звісно, поки стоїмо на одному місці. Але ж сподіваємося, що буде рости, і такий попит на робітничі професії буде збільшуватись і подальшому. У нас є коментар щодо ситуації в медичному університеті. На цей раз це коментар відповідального секретаря приймальної комісії Запорізького державного медичного університету Віри Одинцової про вступну кампанію. Вступники на бюджетну форму навчання мали змогу подати максимальну кількість 5 заяв. В порівнянні з минулим роком 7 заяв. І це, якщо провести аналіз, то позначилося на загальній кількості заяв, які ми отримали. На 16% заяв менше, ніж минулого року. Цього року ми приймали сертифікати від вступників зразка 2017, 18, 19 та 20 років. Новим було те, що відповідно до постанови Кабінету міністрів було запроваджено індикативну собівартість при визначенні вартості за навчання. На всі наші спеціальності це було для нас не новиною, і ми вартість наша на спеціальності відповідала вимогам цієї постанови Кабінету міністрів України. Третій рік поспіль на спеціальності медицина, педіатрія, стоматологія відповідно до умов прийому з другого та третього конкурсних предметів мінімальна кількість балів становить не менше 150 балів. Для нашого закладу вищої освіти ми встановили мінімальну кількість з української мови та літератури не менше 130 балів. І якщо подивитися на кількість відмов стосовно оцих мінімальної кількості балів, то відмови складають 14% від загальної кількості поданих до нас заяв на бюджетні пропозиції спеціальностей медицина, педіатрія, стоматологія. Бюджетна форма навчання медицина 2,3, педіатрія 1,8, конкурс стоматологія 19 осіб на місце. Коментар про вступну кампанію у виші ми слухали відповідального секретаря приймальної комісії Запорізького державного медичного університету Віри Одинцової.
Питання до вас, шановні гості. Що очікувати в 2024 і 2025 році? Наскільки актуальні сьогоднішні професії будуть через 5 років або 4? Як я вже і казав, робітничі спеціальності завжди будуть. Я сподіваюся, що будуть і в подальшому, до 2024 року і далі актуальні. Завжди. Тому що ми не перестаємо будувати, що строїти економіку, щось робити. А юристи, там, особи з вищою освітою, які там певні кваліфікації отримують в вищих навчальних закладах, ну, теж будуть востребовані, але я думаю, що не в такому обсязі. Пане Василю? Ну, я можу погодитись, тому що і в будівельному виробництві велика проблема – це не саме кадри робітничі спеціальності. Да? Тобто, якщо пан Олег каже, трактористи, монтажники, це комбайнери, це вже інша галузь, але і робітничі спеціальності в будівництві, вони дуже востребовані, да? Тому користуються великим попитом. І інженери, гарні інженери та кошторисники, вони теж потребують. Ну, пан Олег, я думаю, добавить, що і кошторисник, і інженер з технічного нагляду, якщо він проводить роботу якісно, то він знайде собі раду і знайде роботу. Тому, але якщо взагалі брати, що буде через 4-5 років, то, мабуть, тенденція на збільшення попиту робітничих, звісно, буде. Але цими кадрами необхідно буде керувати, управляти, і тому якісні інженерні, технічні робітники, вони теж завжди востребовані. До нас звертаються регулярно будівельні організації, проєктні організації за випускниками та фахівцями, може, минулих років, які з якихось причин, наприклад, або втратили роботи із-за карантину, або хочуть змінити чи покращити умови праці. Тому тенденція вона така буде. Ну, і ще велика тенденція застосування IT-технологій в будь-якій галузі, в тому числі, наприклад, і в будівельному виробництві, це при проєктуванні будівель споруд, новий напрямок – це BIM-технології, Building Information Model. Тобто це теж те, що буде в 3-4-5 років буде і в Україні. Щодо студентів, чи всі починають після закінчення Запорізької політехніки працювати за спеціальністю? Більшість студентів, звісно, працює за спеціальністю, але є випадки, коли з якихось причин або змінюють напрям. Тому що є можливість, надана законом України, змінити напрям після бакалаврату. Тобто студент може закінчити, наприклад, будівництво, потім вступити на спеціальність, наприклад, механічна інженерія або там інший напрямок, або паралельно здобути другу вищу освіту. Тобто це розширює можливості і дозволяє змінити вектор навчання. Або навпаки, пройти навчання за спеціальністю будівництва. Ми вже почули коментарі з приводу вступної кампанії Запорізького національного університету, Запорізького медичного університету. Час тепер послухати, що відбувається в Запорізькій політехніці. Це коментар відповідального секретаря приймальної комісії Національного університету Запорізька політехніка Андрія Пархоменка. На сьогодні кількість заяв вже більше, ніж 9 тисяч. Треба сказати, що це цифра навіть більша, ніж у попередній рік. Тобто, так, є труднощі із-за карантину, із-за дистанційного подання документів, але все ж таки кількість заяв достатня для того, щоб виконати те держзамовлення, яке має Запорізька політехніка. Треба сказати, що за державним замовленням ми теж знаходимося десь на цифрах того року. Трошки менше в нас вступників на базі коледжу, але тут є своя причина – це обов'язковість сертифікату з української мови та літератури і дуже велика кількість вступників, які закінчили коледжі багато років тому і вже працюють на підприємствах, вони просто не змогли отримати цей сертифікат. Того рік у нас майже на 200 вступників з коледжу було більше. Але я сподіваюся, або наступного року вступники вже врахують цю необхідність, або будуть якісь певні зміни для вступників
які закінчили коледж багато років тому. Ще одна новина, яка була цього року, це обмеження конкурсного балу для вступників за державним замовленням. Цього року це 125 для всіх спеціальностей, і є деякі спеціальності, де 140 і більше. Треба сказати, що для вступників на технічні спеціальності, ну це досить великий такий прошарок вступників, які мають невеликий конкурсний бал. Завжди так було. Кожного року так було. І це десь відсотків 30 вступників взагалі цього року не можуть вступати на бюджет завдяки тому, що в них невеликий конкурсний бал. Ми слухали коментар відповідального секретаря приймальної комісії Національного університету «Запорізька політехніка» Андрія Пархоменка про вступну кампанію у ВИШ. Залишається питання, що робити тим, хто не потрапив до числа щасливчиків, які зможуть безкоштовно навчатися. Що їм залишається тепер робити? Їм залишається або вступати на ті конкурсні пропозиції, які вони обрали за контрактом або за бюджетом, ну або спробувати прожити цей рік без навчання, да? І потім вступати знову. Ну, вірно зазначив пан Андрій, що цього року є визначена межа 125 балів для бюджетної пропозиції, і студенти, особливо на технічні спеціальності, можуть не отримати цю рекомендацію, якщо конкурсний бал буде нижчий. Ну, а це відбувається, ну, не лише за рахунок, наприклад, низьких результатів ЗНО, а ще й за рахунок того, що не всі студенти, наприклад, скористалися або, ну, визначили для себе ті спеціальності. Тому що, наприклад, може бути ситуація, коли абітурієнт не дуже вдало здав ЗНО, але відвідував курси в нашому навчальному закладі, і тоді приймальна комісія по умовам вступу додаткові бали нараховує. Для частини абітурієнтів це може бути таким ось додатковим стимулом отримати ці 10 балів. А як ви чули, якщо, наприклад, абітурієнта 123 бали, да, він не має можливості вступити на бюджет. А якщо є додаткові бали, в нього вже буде 133 бали, і в нього є шанс отримати бюджетне місце. Тому треба абітурієнтам, ми завжди радимо звертатися до приймальної комісії навчального закладу або безпосередньо до кафедри нашого університету, щоб отримати роз'яснення, яким чином і які обирати ЗНО, да, якщо ви хочете навчатися за бюджетом. Тому що це теж дуже велика проблема, коли приходять абітурієнти, а вони не мають навіть можливості вступити на бюджет, подати заявку, тому що обрали не ті ЗНО, які необхідні для тієї чи іншої спеціальності. Тому треба прискіпливо до цього ставитись. У нас залишається 2 хвилинки. Пане Олеже, що може запропонувати центр зайнятості ось таким студентам? Ну, якщо цей студент вперше буде шукати роботу, ну, студент або та особа, яка не поступила до вишу, якщо вперше шукає роботу, йому буде підходяща будь-яка робота. Можемо запропонувати навчання на іншу професію, якщо забажає ця особа. Ну, доки триває карантин, цього не може відбутися. Можемо тільки направити на таку вакансію, де передбачається стажування, щоб людина простажувалася, а потім працювала. Ну, коли поновлять карантин, поновлять навчання на іншій професії, будь ласка, запропонуємо будь-яку, яку обере ця особа. Щодо адаптивного карантину, тобто зараз немає відвідувачів у центрі зайнятості? Є. 7 липня ми поновили в Запорізькій області з дозволу нашої техногенної комісії. Поновили доступ людей до центрів зайнятості, ну, певно, з тим, що вони всі ті заходи, які передбачені карантином, відповідають, маски, там, засоби, інші засоби захисту, відвідують, і це сказується на працевлаштування цих людей. Воно збільшується поступово, але збільшується. Інтернет-платформи працюють. Запрацювала знову, коли ми відкрили центр зайнятості, електронна черга, тобто особа сама може обрати день візиту до центру зайнятості, час, зарезервувати його і прийти в цей час, і працює електронний кабінет шукача роботи. У цьому році вже створили в Запорізькій області 7860 електронних кабінетів, де особа може побачити свої нарахування по допомозі по безробіттю, вакансії актуальні і таке інше. Ну, що ж, побажаємо всім вступникам гарно навчатися, отримувати гарні оцінки, ну і, звісно, знайти свою
роботу мрії. Говорили ми про те, чи спостерігається нестача першокурсників у Запоріжжі та який ринок праці буде через 5 років. З нами були завідувач кафедри будівельного виробництва та управління проєктами Національного університету Запорізька політехніка, доктор технічних наук, професор Василь Доненко та Олег Іванілов, заступник директора обласного центру зайнятості. Ми дуже вам дякуємо. Дякую. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».